нарікає бідний зайчик. Під кущем я змок, і коли то землю вкриє сніжний килимок. Вітрюган свистун шумило, вже нехай би змовк. Я за шумом не почую, як підійде вовк. Слава Богу! 2 дні падав білий пух сніжок. Буде йти святий Микола в місто до діток. Він побачить попід лісом мій малий слідок. Той мені морквинку кине і смачний листок.